акція проти тютюну. Ухвалити закон, який заборонить інтернет-рекламу тютюну та електронних сигарет. Саме такого під будівлею парламенту вимагають активісти. Депутати регулярно відтерміновують розгляд антитютюнового закону. А відтак українські діти приречені на куріння. Певні протестувальники. Отже, наша Катерина Селецька поспілкувалася з активістами і вже готова розповісти більше про їхні нинішні настрої. Отже, Катю, вітаємо тебе. Розповідай, чому, на думку активістів, цей закон не може потрапити на розгляд до депутатів і що, власне, стоїть на заваді? Вітаю, Олесю. Ну, від самого ранку тут зібралася під Верховною Радою мітингарі, фактично, які хочуть, аби більше в нас було корисних звичок, а не шкідливих. І саме через це вони пропагандують здоровий спосіб життя і хочуть, аби скоріше за все зібралося зібрання, яке точно дасть можливість антитютюновому законопроекту 4358, дасть йому змогу розвиватися і більше чітко впливати на рішення, фактично, стосовно нашого майбутнього з тютюновими виробами взагалі. Тому що цей законопроект вже півтора роки на проголошенні, але ще комплексного рішення, на жаль, не знайшли. І сьогодні також мали його розглядати в третьому читанні, проте цей законопроект, розгляд цього законопроекту перенесли. Чому ж так важливо його прийняти, зараз нам розкажуть самі активісти, тому прошу пряму мову. Зібралися сьогодні закликати депутатів Верховної Ради розглянути законопроект 4358. Цей закон дуже важливий, тому що ми бачимо, що відбувається в Україні з рекламою тютюнових виробів. Ось ці нові тютюнові вироби, які з'явилися не так давно, їх, по суті, зараз уже можна курити в громадських місцях. В той же час сигарети заборонено курити. Це абсолютно нелогічно дозволяти курити одну отруту і забороняти курити іншу отруту. За словами мітингарів, фактично щороку майже 80 тисяч українців помирає від наслідків куріння. І загроза від того, що палиш електронні сигарети або ж звичайні, однаковісінька. Те, що є різний принцип паління, справа така, але насправді, так як вони впливають на легені однаково, тому шкода, звичайно ж, беззаперечно також дуже схожа. І немає фактично потреби казати, що щось корисніше, а щось ні. Попри це, багато зірок продовжують рекламувати це в соцмережах, таким чином показуючи не дуже гарний приклад молодому поколінню, яке підростає. На думку мітингарів, фактично 200 дітей щодня можуть підсісти на, так би мовити, такі електронні пристрої, що точно будуть шкодити їхньому здоров'ю. І вони хочуть, аби цей законопроект скоріше розглянули, аби рекламу тютюнових виробів заборонили, а також заборонили їхній продаж, тому що неодноразово проводилися фактично експерименти цими ж громадськими активістами, які показували, що люди можуть купити такі електронні пристрої, які дозволяють палити без дозвільних документів, навіть діти. І, звичайно ж, така нація росте, яка вже підсідає з малого віку на шкідливі звички, далі не буде такою здоровою і прогресивною. Тому вони за здорове життя тут зібралися, але вже наразі розійшлися, тому що акція закінчилася кілька годин тому. Та я вважаю, що такі принципи мають бути, і сподіваюся, що законопроект найближчим часом вже розглянуть. Такі новини, колеги, передаю вам слово. Спасибі тобі, Катю, за те, що вичерпно розповіла про вимоги протестувальників. Отже, це була Катерина Селецька про нинішні протести біля Верховної Ради.